На початку 90-х Андріян Рудаков був активним учасником так званої революції на граніті. Тепер це вже історична подія. Українські студенти відстоювали право на вільну країну. Тоді йому було лише 28, нині – 55. Життя поділилося на два етапи. Перша половина – за радянських часів, друга – у незалежній Україні. Для мене здобуття незалежності було дечому неочікуване, тому що в цей день я знаходився у Львові у друзів. І був біля оперного театру в 10-й ранку і повідомили, що прийнято акт державної незалежності. І всі були просто, ну, ніхто не очікував цього. І я перший раз там почув, кричали «Слава Україні!». Я до цього це не чув взагалі цих слів. Від дня проголошення Акту Незалежності України протягом наступних кількох років Андріян був членом експертної комісії зі створення Конституції держави. Каже, жодного разу не пожалкував про події тих років і зараз відчуває себе по-справжньому вільною та щасливою людиною. І оця відкритість, ця свобода, яка в нас є, це, ну, я вважаю, що це один з головних здобутків нашої країни. Між тим, історики кажуть, проголошення незалежності у 1991 році було закономірним, адже воно реалізувало споконвічне прагнення українців. Давайте згадаємо дисидентів, давайте згадаємо шістдесятників, давайте повернемося іще далі і згадаємо тих, хто загинув в репресіях 37-38 року. Це все були волелюбні люди, які хотіли і прагнули незалежної держави. З середини 80-х років стало зрозуміло, що Радянський Союз тріщить по швах. Михайло Горбачов почав політику перебудови. Це, в свою чергу, призвело до спроби державного заколоту. Намагаючись уберегти СРСР від розпаду, члени комітету вирішили взяти владу у свої руки та не знайшли підтримки у союзних республіках. Верховна Рада України також відмовилася виконувати їхні вказівки. Радянський Союз припинив існування. 21 серпня 1991 року в Україні проголосили акт про незалежність. На референдуми у грудні 90% українців висловилися за суверенітет. Радянський Союз міг утримуватися в тому вигляді, який він був, тільки силою. Силою армії, силою спецслужб КГБ, силою якихось установок партійних. І коли комуністична партія втратила монополію, зразу це все почало розсипатися. Україна, можна сказати, отримала незалежність за дуже сприятливих геополітичних обставин. Тобто це послаблення Москви, послаблення Радянського Союзу. У 90-х Україна ухвалила свою конституцію та всі необхідні державні атрибути. У 96-му замість купонів з'явилася національна валюта – гривня. Україна поступово ставала більш впізнаною на міжнародній арені. Але всередині країни коїлося казна що – олігархи ставали більш заможними, а народ тільки біднів. Наступні ще 10 років народило нам таке явище, як олігархат. Україна визначила своє спосіб інструментарії керівництва. В 90-х роках це були і залишаються зараз діячі партійної системи комуністичного Радянського Союзу. Навіть не треба далеко ходити, але топові політики сьогоднішньої України – це люди, які керували районними комсомольськими організаціями. Українці ще не переживали такої зневіри в суспільні та владні інститути, як у 90-х. Усі сподівалися, що після отримання незалежності країна почне розвиватися швидкими темпами. Втім, цього не сталося. Граждане України считали, что Украина, как вот писали в 91-м году на таких листочках, может стать второй Францией. То есть были очень завышенные, очень высокие ожидания. И во многом, я думаю, это влияло на то, что все вот многие изменения, которые тогда предлагались, шоковая терапия, к примеру, многие об этом помнят, да, гиперинфляция, которую пережила Украина, карбованцы, которые перешли гривны. То есть вот тот период заложил на самом деле многие проблемы, которые мы имеем до сих пор. То есть многие политики, они оказались абсолютно случайно на тех позициях, на которых они оказались. Они не были готовы к тому, как развивать государство. Політичний популізм, високий рівень корупції та втрата частини території призвели до дуже скромних результатів порівняно з іншими країнами, що опинилися в аналогічній ситуації. Ми, українці, маємо всі можливості на виборах голосувати не шлунком, не кишенею, не ще чимось, а керуючись тільки розумом і здоровим глуздом. Тоді ми будемо мати такі результати, які мають прибалтійські країни, деякі інші країни колишнього Радянського Союзу, а також країни Східної Європи. Утім, попри все, Україна відбулася, переконані експерти. Її збереження та розвиток у майбутньому залишаються головним завданням для мільйонів громадян. За роки незалежності українці стали дорослішими та відповідальнішими. Навчилися об'єднуватися, контролювати владу та впливати на неї. Валерія Наумова, Анастасія Боченко та Дмитро Христенко. Підсумки тижня. Перший міський. Київ.